Третю добу надзвичайники розбирають завали житлового будинку, в який поцілила ворожа ракета. Частини 4-го та 5-го поверхів як не було. Від удару обвалився цілий під'їзд. Люди до останнього сподівалися, що когось з сусідів ще найдуть живими. Та вже відомо про 8 жертв. На третьем этаже женщина без ног, на колясочнице, провалили плиты, и ее только на первом этаже достали. Две девочки, студентки, они должны были сдать экзамены и уехать. На пятом этаже Валентин Латинцев, он с первых дней войны волонтером, он помогал гуманитарку, лекарства нашим солдатам, по 200, по 300 они ежедневно выдавали. Його знають полгорода. Будинок у спальному, але не тихому районі. Спочатку війни в ці двори російські снаряди прилітали тричі. Наш дом просто, він дуже їм подобається, мабуть. У нас же база НАТО тут. Ми ж неонацисти. Вчора вже дали там где-то или інтерв'ю, или вони написали, що вони розгромили базу неонацистів. Жити невозможно тут. У нас бомбежки з 5 утра. І цілий день місцеві переконані, їх обстрілюють зумисно. З сусіднього дому поставили камеру іменно на цей угол, який засняли время и именно этот сюжет. Почему видеокамера соседнего дома была направлена на наш дом? Почему и именно на этот угол? Міська влада зауважує, зараз в Миколаєві небезпечно. Тим, хто залишається в місті, треба бути вкрай обережними. Місто кожен день обстрілюють від 3 до 10 ракет. Ну, яка безпека? Працюємо. Всі райони. Вони в змозі нанести удар як по Львову, так і по будь-якому району міста Миколаєва. Тому прильоти можуть бути в будь-яку точку. У четвер в Миколаєві теж не минулося без прильотів. Було обстріляно корабельний район із ураганів касетними снарядами і пошкоджено 10 будинків. Інформація про поранених на час уточнюється. Попри небезпеку, Віра Дмитрівна, як і багато її сусідів, виїжджати з Миколаєва не планує. Жінка народилася у 41-му. Тоді війна забрала життя її батьків. Нам страшно. Мені нікуди просто, не то, що у мене є куди виїхати, це Київ. Там я родилась, там і мої родственники там живуть. Приїжджайте. А як я можу бросити от цю квартиру на першому етажі без окон, без дверей? Ми тепер не розуміємо, куди вони целяться. Нам пропонують виїхати звідси, ми не хочемо. Не хочемо. Ми в цьому домі живемо вже майже 52 роки. Між тим, під час рятувальних робіт у будинку постраждали двоє надзвичайників. Загалом від початку війни в Миколаєві пошкоджено 300 багатоповерхівок та 400 приватних будинків. 118 людей загинули, більше півтисячі поранені. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».